Слава Богу, браті і сестри, за цей недійний ранок, який Бог дав для нас, і ми знаходимося вже на цьому місці, де ми кожного разу збираємося, кожного тижня, кожної неділі, йдемо сюди. Це чудове, прекрасне місце для нас, щоб нам бути разом зібраними і в присутності нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Слава. Дорогі мої, я часто нагадую, ми повинні дорожити тим временем, тим таким положенням, і, знаєте, в ньому зближатися з кожним часом, з кожним днем з нашим Господом Ісусом Христом, тому що ми всі віримо в те, що ми живемо в останній період, де бачимо по всіх, я би сказав, те, що діється вокруг, що ми вже приближаємося к тому дню, де наш Господь прийде для того, щоб забрати з тієї землі. І тому, дорогі мої брати і сестри, ми, як ніколи, ми повинні дуже до цього готуватися, бути внимательним, що нам Господь говорить через братів з цього місця, через Дух Святий, для того, браття мої сестри, щоб ми не повстидалися в день приходу нашого Господа Ісуса Христа. Я коротенько прочитаю пару стишків, і ми будемо мати молитву, ми будемо дякувати за дану можливість нашому Богу і просити у Господа, щоб Бог взяв уділ це служіння, і нехай воно буде так, як йому до вподоби. Не так, як часом ми щось думаємо, плануємо, а так, як він хоче. І ми так повинні в молитві навіть нашій сказати: Господи, не наша воля, а Твоя нехай буде, і Бог благословить. Читаю я із 118-го псалма, 33-й і 4-й і 5-й вірші, такі слова. «Укажи мені, Господи, путь уставов Твоїх, і я буду держатися його до кінця». Отаке бажання було Давида. «Укажи мені», я думаю, що і ми сьогодні маємо це бажання, «укажи мені, Господи, путь уставів Твоїх, і я буду держатися його до кінця. Вразуми мене і буду соблюдати закон Твой, і храніть його всім серцем». Хороше бажання. Постав мене на стезю заповідей Твоїх, ібо я возжелав її. Приклони серце моє к откровенням Твоїм, а не к користі. Такі слова, браття мої, сестри. Нехай Господь допоможе і нам в даний час в нашому собранні, щоб ми на це звернули увагу, і нехай це Дух Святий в такому напрямку вийде нам на допомогу. Щоб ми дійсно, браття мої, сестри, виходячи з цього собрання, не з пустими, як може так бути, знаєте, прийшов, побув, посидів, і, би сказати, не з чим повернувся, но щоб ми обогатились Божим благословенням, Божою присутністю, і нехай це служення буде во славу нашого Господа. Я попрошую, піднімемося на наші ноги і свершимо молитву, молимось. Амінь. Алілуя. Алілуя. Благословений наш Господь. Благословено ім'я Твоє. Алілуя. Ібо Ти, Господь, нас зготував, як пташка, пташеня. Ти наповнив цей дім. Алілуя. Амінь. Народом Твоїм, насліддям Твоїм, алілуя, церковью Твоєю, Ава Отче, якою Ти сказав, я збудую її, і врата ада не удолі, слава Тобі, Ава Отче,
О, Дух Святий, Ава, Отче, Алілюя! Прибудь, Господь, Твоєю присутністю! Благослови це служення! Благослови весь народ Твій, Алілюя, Амінь! Ми Тобі заносимо щиру подяку, Алілюя, Амінь! Бо вона Тобі належить, Ти її достоїн! Алілюя! Нехай явиться слава Твоя, Алілюя, Амінь! І сила Твоя, Господи Боже, ласкавий, на народі Твоєму, Алілюя! Нехай почує Дух Святий, Господь! Ми так хочемо, ми так жаждемо, ми так нуждаємося, Алілюя, Амінь! Господи Боже, любий, тому що ми живемо в останній час! Аска, перемена, парах, фіремена, ліки, шабе! Вала серехеде елкеставен, о, чудна є, дівна є рука Твоя, могутня є сила Твоя, Господь, нехай провадить нам. Господи Боже, говори, говори, Господи Боже, до народа, з цього місця говори, Господи Боже, Ісусе дорогий, нехай народ, алілюя, амінь, Господи, буде в благовінні перед Тобою, наш добрий Ісус. Аска перебеда літалі, корбі дарікані, міру чакве, пересуди лібеда лікане, елдес. Алілюя, слава Тобі, о, чудних і заветних, благословених і Бог, слава Тобі, алілюя, алілюя, слава Тобі, Господь, слава Тобі, Боже, що ми знаходимося на цьому місці. І це не чоловік згортував, а це Дух Святий, Ти, Господь. Алілуя, амінь. Бо Ти нас полюбив, алілуя, амінь. Ти нас призвав і оправдав. Алілуя, слава Тобі. І день ми просимо Тебе, Боже, благослови в цей час нашого присутствує на цьому місці, благослови, Господи Боже, нас і Словом Твоїм, і співом, Господи Боже, щоб ми раділи і тішилися в дійсності, що ми є з Тобою, і Ти є з нами. Слава Тобі! Алілуя! Боже, нехай прославиться ім'я Твоє, нехай возвеличено буде воно, бо Ти достоїн цього, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми всі разом прославимо Господа співом. Тебе, Творця світів, просторів, я співом прагну величать.
Слава нашому Господу, браття і сестри, що ми знаходясь у домі молитви, в церкві народа Божія, церкву, де зібралися ми всі на це місце, щоб воздати тому славу, котрий прийшов на ту землю, родився раді нас, браття і сестри, прийшов, согласився оставити славу неба, оставити хори ангелів, этот чертог лазурний, і спуститися на таку грішну землю, щоб спасти грішників, із котрих я перший, слава нашому Господу. І Він нас помилував не по ділам нашої праведності, а по своїй великої милості, возродивши нас банією водною через Святий Дух, дарував нам бути на цьому місці. І ми сьогодні є щасливі. Ми співаємо пісню таку: «Как щаслив я, що я Христа имею! Как щаслив я, що Он всегда со мной! Аллилуйя Йому! Живу, я сили не жалею, браття і сестри!» І ми сьогодні по милості Господній прийшли в дом молитви, щоб воздати славу, щоб молитися, подвизатися. Я хочу сказати, браття і сестри, що ми прийшли в дом молитви, але не забуваємо, що прийшов Господь, но є і той, котрий хоче, щоб народ Божий не допустити до благодаті, до благословіння Господнього. Ви знаєте, є той ворог людський, який мішає, мішає. Ви знаєте, коли ми читаємо Даниїла, було таке время, де Даниїл 21 день молився, постився, і не було відповіді. Кажеться, як будь-то би і небо було закрите. Але от явився йому ангел Господень і каже: «Даниїл, з першого дня, як ти почав молитися, своє моління приносити пред лице моє, ти був почутий». Ну, каже, там, ви знаєте, це місце, де некоє що-то проїсходило, боротьба яка-то проїсходила. Там, браття і сестри, і він прийшов, той посланець, і возвістив. І він сказав, що ти є муж желаний. Браття і сестри, яке наше желання сьогодні перед лицем Господнім? Я би хотів би, щоб наше желання було так, як написано є в Слові Господньому. Пророк Ісаїя говорить, 55 глава, там 3, кажеться, 4 стишок: «Іщіть Господа, когда можна найти Його, і призивайте, когда Он близько». Слава нашому Господу! Він є близько, браття і сестри, біля кожного із нас. Він є сьогодні присутній Духом Святим. І Він хоче посітити твоє і моє серце. Але для нас треба відкрити. Двір відкрий широко, окна розпахні, сонечко з небес спустись. Ми співаємо пісню таку, браття і сестри. І я знаю, що коли ми так будемо молитися, то прийде сонце правди, як написано є, а для вас, благоговеючи пред іменем моєм, алілуя йому, зайде сонце правди, алілуя, ісцеління в лучах його. Брати і сестри, ти сьогодні є на цьому місці, але допоміг би Господь, щоб ми могли підійти до Господа нашого з вірою. Ми будемо молитися, щоб Боже присутствие було з перших днів, ви знаєте, першого, можна сказати, часу нашого собрання, коли Бог буде присутній, благодать Божа зійде, наше серце возрадується. І ми будемо молитися, ми будемо йти до нашого Господа, щоб Бог милосердний благословив твоє і моє серце. І ми співаємо пісню таку: «Как молитва власть сильна, с нею что сравниться». Браті і сестри, ми будемо молитися. Ви знаєте, це не є легко. Це не є легко молитися. Може, воно так кажеться, але молитва – це є боротьба. Боротьба. Часто сатана хоче, як я вже трошечки казав от недавно, що він хоче заглушити, щоб ми не пробралися до престола благодаті. І ви знаєте, навіть таке було, коли Іаков боровся, молився цілу ніч, і явився некий муж, і боротьба почала між ним і Іаковом. І він сказав: «Я не відпущу тебе, доки ти не благословиш мене». І ви знаєте кінець того всього, що Господь благословив
Іакова, і Яков був щасливий в житті своєму. Друзі дорогі, ми будемо молитися зараз, але я би хотів, щоб наша молитва була направлена до нашого Отця Небесного. Я хотів би, щоб наша молитва сьогодні була почута нашим Господом. І ми маємо той чудний істочник, звідки ми можемо черпати в оту живую воду. Ми читаємо, навіть співаємо таку пісню: «Ісус – мой істочник в землі сухой, покров во врем'я бури». 7 глава від Іоанна з 37 стіжка. Я думаю, ми всі знаємо, це місце приглашає, де і Ісус всіх нас. Послідній же великий день праздника стояв і Ісус і возгласив, говоря: «Хто жаждет, іди ко мне і пей. Хто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки води живой. Сие сказал он о духе, которого имели принять верующие в него, ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус не был прославлен». Братья и сестры, еще одно место читаем в Откровении, последняя глава, по таким местам. «И дух, и невеста говорят», 17 стишок, 22 глава, «И дух, и невеста говорят, прийди, и слышавший да скажет, прийди, жаждущий пусть приходит, и желающий пусть берет воду жизни даром». Ось за ці слова скажемо слава Богу. Що сьогодні ще 2000 років після того, коли Ісус був вознесений, ми чуємо ці прекрасні слова, і вони ніколи не старіють, браті і сестри. І з покоління покоління передається чудова вістка про Ісуса Христа. Його слово, його живе слово, яке не вмирає. Проходить время і відходить род до рода. Проходить 70-80 років, люди відходять. Але слово Боже, воно остається вічним. І воно так само приглашає, як і колись приглашав і Ісус, коли ходив по землі. І що він говорив, браття і сестри? Що він приглашав? До чого він приглашав? Людей, браття і сестри. Сьогодні, прочитавши ці слова, не я приглашаю до себе, дороге собрання. В мене нема нічого. Коли Ісус дасть, є. Коли нема, йдемо до Ісуса. Ава, Отче. Він приглашає. І він говорить, щоб ми прийшли до нього. Він говорить: «Хто жаждет, іди ко мне і пей. Хто верует в меня, как написано, і шрева потекут реки води живої». Браття і сестри, дороге собрання, от до чого приглашає і Ісус. Він приглашає до себе, щоб ми сьогодні отут, в началі цього собрання, прийшли до нього. З нашою молитвою, з нашою вірою. Ви чули, що каже? Хто верує в мене? Хто не буде вірувати, він не має. Він вважає це все безумие і так далі. Він не може зрозуміти волі Божої. Но хто вірує в мене, він може приходити. Хто жаже в мене, він може брати воду оцю живую даром. Браті і сестри, і сьогодні ми є на цьому місці. Ми сьогодні є блаженні, що це слово відноситься до нас. І ми вже пережили отчасті оце благословення. Як написано є: «І появилась благодать Божя спасительна для всіх чоловіків». Благодать Божя. От повноти Його, браті і сестри, ми прийняли благодать на благодать, за що скажемо слава Йому. Прийшло время, коли Бог хрестив нас Духом Святим. Коли ми, може, не знали, коли ми, може, нічого не розуміли у цьому, Бог нам відкрив очі. І ми побачили оцей живий істочник, подобно як оця Агар, яка вона мучилася, тумилася, вона не мала спокою, вона бачила, син її вмирає. Проблема велика, де її смерть грозить. Але вона почала кликати. Вона відійшла на лук, вистріл із лука і почала молитися. І вона говорила оці слова.
Господи, ти бачиш, мій отрок умирає, я не маю сили, що мені робити далі? І отрок молиться свого місця, бо, видно, його тато Авраам навчив молитися, браття і сестри, він молився. І от явився ангел Господень, відкриває істочник, буквальний істочник такої земної води, браття і сестри. Но я говорю, і Ісус приглашав не до тієї земної води, він не до тієї приглашав, котрої самарянки просив для фізичного життя. Він сьогодні приглашає нас до живої води. Алілуя йому. І він сьогодні хоче дати тобі цю воду живую. А ти, душа, довірся Господу. Скинь себе груз, скинь себе невір'я. Прийди до Ісуса, він тобі дасть ту воду живую. Він є той самий, він не змінився, браття і сестри. І він хоче благословити тебе і мене. Він однажды благословив Авраама. Він благословив оцю навіть Агар, цього сина, коли, відкривши її очі, вона побачила оцей прекрасний руднік живої води, вона напоїла сина, вона напилась сама, вона набрала в мехи, і вона дійшла до тієї цілі, куди вона направлялася. Браті і сестри, це земне життя, але сьогодні ми без Духа Святого, ми не можемо йти, ми не можемо робити роботи, без мене ви робити не можете нічого, сказав і Ісус Христос, і я з вами, я хочу вам помогти, і я вам пошлю другого утішителя, який прибуде з вами вовека, Духа істини, которого мир не приймає, він не може його, він не вірить, но ви, він з вами прибуває і в вас буде. Браття і сестри, і сьогодні і Ісус приглашає. О, як би хотілося, щоб моя душа довірилася, ваша душа довірилася. І він сьогодні говорить, хто жаждет, іди ко мені і пей. Хто вірует в мене? І з того, як написано, із чрева потікут реки води живої. Послідні глави ми читаємо. І дух откровення, і дух, і невеста говорить, прийди. І жаждущий пусть приходить і бере воду жизни даром. Слава нашому Господу! Сьогодні це даром дається, браті і сестри. Ні за серебро, ні за золото, ніщо ми не можемо. Ми можемо заплатити. Це дорога ціна крові Ісуса Христа, Агнця. І написано, що дорогою ціною ви іскуплені. Не золотом, не срібленим, приданим від отців, но драгоценною кров'ю Агнця, як непорочного чистого Агнця. І сьогодні ми маємо право, браття і сестри, як діти Його, приходити до нашого Ісуса Христа. І тому хай Бог благословить нас, поможе нам, почує нашу молитву. Іщіть Господа, когда можна искать Его. Заметьмо ті слова, браття і сестри. Ищите Господа, когда можна найти Его. Призивайте, когда Он близко. Аллилуйя, Він є близько. Він наклонився до тебе, щоб чути твою і мою молитву. Що, Господи, ти сьогодні хочеш сказати нам? А нам Бог хай відкриє уші, щоб ми зрозуміли, що Він хоче нам сказати. Дорогі друзі, і якщо ми з вірою нашою начерпаємо оцеї води, вона нам пригодиться на день осади. Коли прийде трудне время, ти будеш як напоєний сад водою, Дух Святий. Це говорить через Слово Своє. І ми сьогодні повинні зрозуміти волю Його. І хай ім'я Боже буде прославлене. Давайте, браті і сестри, приклонимо наші коліна, приклонимо наше серце перед Господом, підійдемо до Нього з вірою. І якщо ти, душа, жаждеш, якщо ти сьогодні істомлений, як написано, отая пісня співається за Агар, істомлений путник, якщо ти в пустині, тоже будеш падати, обратись Творцу. Он тебе укаже, як етой рабині, на істочник жизни, тільки вір йому, слава йому, склоняємо коліна, молимось. Алілуя тобі, Ісус, слава тобі. Алілуя тобі, рабуні, кена рама дешав дис аві. Чедера лаба дереневі дешав дзин аба отче. Суміне лама не гібе тут парава дереземі не гібе тут дереземі. Аллилуйя, тобі рабуні, ава отче, арбіде кеме дарабаде літери леймен. Аллилуйя, тобі, Ісусе, лава тобі, арбіде кеме лама дештавзе. Аллилуйя, тобі, Ісусе, лава тобі. Аллилуйя, тобі, Ісусе, лава тобі. Слава тобі, Господь, що ти победив смерть і смерть, що ти, Господи, воскрес для нашого оправдання, що ти розрушив світ, який я був. Господи Боже, Аллилуйя, тобі чудо буде, гітера лама дештавзе. Аллилуйя, тобі рабуде, гітера лама дештавзе.
Жив наш Бог, аллилуйя, аллилуйя, спасение, дай место с тем, Иван Божий, слава Тобі, аллилуйя, Тобі, хвала Тобі, Дух Божий, і потому сьогодні ми є на цьому місці, Он жив, аллилуйя, о, Ти живий, Господь, аллилуйя, амінь, слава Тобі, аллилуйя, та варала, дай дешавзе, аллилуйя, амінь, слава Тобі. Аллилуйя, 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 говори, Господи, через Оте Слово, Господи, все, Ісус, щоб Ти міг прославитися, а ми умолятися. Ти должен рости, а ми должен умолятися, Господи, Боже великий. Благослови народ, благослови молодь, благослови хори, благослови проповідання, щоб молитви були здорові. Сосуди Твої, Боже, благослови. Ава, Отче, алілуя Тобі. Череміна дороли, оця дарина Мадештавзин, алілуя Тобі. Слава Тобі, Создатель наш. Алілуя Тобі, амінь, хвала Тобі, що Ти є наш Бог, Ти є наше спасіння, Ти є наше життя. Алілуя, алілуя, Господи, Ти воскрес, і ми воскресли, силу звище всім нам дай, ороси дощем небесним, Святим Духом засіяй. Дай, Господи, щоб ми щирими серцями всі служили ми Тобі, алілуя, амінь, щоб спожатими снопами стали на Твоїм суді, ава, Отче, хлабіде, рабіде, амен, алілуя, осанна в небо, да возвеличиться ім'я Твоє, і ми прийшли, Господи, на це місце почерпнути води живої, ава, Отче, яка Ти, Господи, являєшся этим істочником води живої, ава, Отче, алілуя, Тобі канарамбу Ти штаузен, алілуя. О, слава Тобі, Господь. Ми нуждаємося в Тобі. О, Дух Святий, повий на сад, ава, Отче, ароматом Твоїм, благодаті Твоєї, Боже великий, хай Твій вітерок благодаті, Господі Боже, над кожним серцем пройде і війде в кожну душу, ава, Отче, шеребіде ламаде гібету батараламен, арбіде кемедеру тваде зибене гевдис, алілуя, амінь, слава Тобі, Господі, ібо в Тобі вся полнота, і ми для Тебе, Господі, Боже великий, і Ісусе несем славу, ава, Отче, алілуя, і подяку, Господі, бо Ти єдиний, достоїн її прийняти. Боже, Ти простягши однажды руки, ава, Отче, до народу Ти сказав, прийдіть ко мені все, труждающиеся і обремененные, і я заспокою вас, і ми Твій народ, Господі. Ми прийшли сьогодні до Тебе, Господі, з нашими проблемами, з нашими нуждами, і з нашими, Боже, даже й гріхами, но ми йдемо до Тебе, ібо ми віримо, Господі, що Ти взяв наші гріхи, і немощі пригвоздив до дерева, і в ранах Твоїх, алілуя, амінь, є ісцілення для нашої душі, і не тільки душі, но і тіла нашого, ава, Отче, Господі Боже, тому що ми можемо притуркнутися до Тебе вірою, алілуя, і получити помоч від Тебе, хвала Тобі, Сину Божий, Боже, Ти бачиш кожне серце, хто-то прийшов з нуждою, і Ісус получити ісцілення для свого тіла, Боже, коснися Духом Святим, ава, Отче, рукою могутньою живою, ава, Отче, рабіде кентора ламеда гейзен, ава, Отче, а може хто-то хоче пережити силу благодаті Твоєї обновлення Духом Святим, Боже великий, обнови, ава, Отче, клеб'їде рабавдис каламеда ейде, а може хто-то хоче, Боже, подати Господі голос свій обновлення, так же Господі, Боже, хоче обновити обіти свої з Тобою, Боже вічний, дай помощ таким людям, храміне главдис, амінь, і Ісусе, ми сьогодні йдемо до Тебе, ми віримо,
віримо, що в тобі є істочники, і ти сьогодні, як і колись приглашав, прийдіть ко мені, ти сьогодні приглашаєш, хто жаждє, іди ко мені і пей, Боже великий, о, дай нам цю віру, дай нам цю жажду, щоб ми могли, Ава, Отче, почерпнути цієї води живої, благослови це собрання, від начала до кінця моїх братів благослови, наповни їх Святим Духом, храмане скибітара ламен, Ава, Отче, щоб кожне слово, як меч, ободою до острий, Господі, проникало до душі, до розділення мозгів і судило помішлення, намерення чоловічеське, Господі, ібо Твоє слово, воно є живо, алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже вічний, я вис силу і славу Твою, як Ти являв в дні апостольські, так і в наших дні, Господі Боже, да прославиться ім'я Твоє, Господі, і в піснях, і в хори, і в молитвах, у Боже великий, а також і в проповідях, прослався Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Продовження нашого зібрання сестра Ніна бажає розказати вірш. Ви вже виходьте, я не знаю, хто ви. І після Ніни сім'я Панасів псалом заспівають. І після псалма в нас є в гостях брат Саша з Луцька. Буде говорити слово. Слава Богу. Христос надломленную трость не переломит.
Он никогда курящегося льна не угасил. И если враг твой дух и сломит, поверь, что только Бог даст тебе сил. Он укрепит, поддержит, ободрит. Уверенно дорогою пойдешь. И от врага всегда он защитит. И только в нем покой найдешь. Он трость надломленную перевяжет, курящемуся льну поможет заискриться. И путнику дорогу верную укажет. От бурь лишь в нем можешь укрыться. Не допусти, чтобы твой дух сломился, и не гаси его, если он только тлеет. Но пусть надломленный дух возгорится, когда небесный Дух Святой повеет. Не хочет Бог, чтоб ты совсем сломился, желает, чтобы ты огнем святым горел. Он хочет, чтобы ты всегда молился, чтобы твой дух был молод, не старел. Чтобы и в старости ты мог Творца прославить, и сколько будешь жить, трудился для Него. Когда же настанет время плоть оставить, чтобы вошел в обители Его. Так пусть же дух наш пламенеет, пусть отражает Божий свет, и пусть от жизни нашей все вокруг светлеет на много-много-много лет. Аминь. Слава Богу, брати і сестри! Ісус Христос сказав, а ти, коли молишся, зайди в кімнату твою, закри за собою двері і говори твоєму отцю, що в тайні, а отець, що в тайні, воздасть тобі явно. Ми знаємо всі, що ця страна, в якій ми живемо, празднує День Мами. І ми хотіли б в пожелання для татів і для мамів заспівати пісню, і для всіх нас, брати і сестри. Не вставайте так швидко з молитви. Молитва – це тяжкий труд. Это есть сражение, это есть борьба за себе, за своих дружин, за своих чоловіків, за своих діточок. И автор цього псалма призывает нас, не вставайте так быстро с молитвы. Не вставайте так быстро с молитвы. За закрытою дверью своей, пусть она будет вашей битвой, за друзей, за отцов, за детей, пусть она будет вашей битвой, за друзей. За детей, за беспечных, не знающих Бога, за остывших, погрязших в грехах, пусть услышится в сердце тревога за холодные их сердца, пусть услышится в сердце тревога за холодные ихни сердца. Не вставайте так быстро с молитвы за закрытою дверью своей, пусть она будет вашей.
позорних вещей. Пусть она будет вашею битвой против дьявольских зорных вещей. Очищайте сердца на коленях, убирайте духовный выхлам до тех пор, пока в эти мгновения небо в сердце не спустится к вам. До тех пор, пока в эти мгновения небо в сердце не спустится к вам. А когда искушения грозят вам и становятся тучи темней, дайте времени больше молитве за закрытою дверью своей. Дайте времени больше молитве за закрытою дверью своей. Слава Богу! Слава Богу. Читаю книгу пророка Осії, другий розділ, з 8-го вірша такі слова. А не знала она, що я давав їй хліб і вино і єлей, і умножив у неї серебро і золото, із которого зробили істукана Ваала. Зато я возьму назад хлеб мой в его время и вино мое в его пору, и отниму шерсть и лен мой, чем покрывается нагота ее. И ныне открою срамоту ее перед глазами любовников ее, и никто не исторгнет ее из руки моей. И прекращу у нее всякое веселье, праздники ее, новомесячие, субботы и все торжества ее. И опустошу виноградные лозы ее и смоковницы ее, у которых она говорит: это у меня подарки, которые подарили мне любовники мои. И я превращу их в лес, и полевые звери поедят их. И накажу ее за дни служения Ваалам, когда она кадила им, и, украсив себя серьгами и ожерельями, ходила за любовниками своими, а меня забывала, говорит Господь. Посему вот и я увлеку ее, приведу ее в пустыню и буду говорить к сердцу ее. Слава Богу! Бог дав таку можливість сьогодні бути нам разом в цьому зібранні. Бог хоче бути з нами не тільки в зібранні, а хоче бути з нами в дорозі, на роботі. Каже, во всіх путях познавай його. І придай Господу путь свій, і Он совершить. Богу дуже важно, коли ти в дорозі їдеш, коли ти десь в домі знаходишся, щоб ти мав час пообщатися з Ним, щоб ти мав час для того, щоб прославити ім'я Його. І ось Бог звертається через пророка Осію і каже: я давав. І перечисляє, що Бог давав. Каже: я давав хліб, я давав воду, я давав єлей, я давав вино, я давав одежу, я все давав. І знаєте, так часто приходить думка: то все моє, то я заробив, то я працюю, я ночами не сплю, я часто багато прикладаю зусилля, а Бог каже: то я давав. І каже: я дав золото і дав срібло. Але далі ці слова, які говорить пророк Осія, вони дуже
ну, вразливі слова, каже, із якого вони зробили істукан валу. Бог позаботився, щоб народ Божий мав достаток, мав благословіння. Бог каже, із того, що я дав, вони зробили істукан валу. Ви знаєте, для чого робиться істукан? Не для того, щоб він просто стояв. Це робиться для того, щоб ти поклонявся йому, віддавав йому свій час, щоб йому в якійсь мірі служив. І Бог каже, що мені робити? Ми читаємо в книзі пророка Ісаї, Бог каже, я насадив виноградник, отборні лози, очистив його від каміння, поставив ограду, проливав на нього дощ і чекав, що він має принести добрі плоди. А результат, каже, дикі ягоди. Розсудіть мене з моїм виноградником, що я ще не зробив для нього. Що мені дати для нього, щоб він приніс добрі плоди. І ось Бог через пророка Осію каже, зате я заберу назад хліб мій, заберу мою одежу, ту, яку я дав. Заберу те благословіння, яке я дав для свого народу. І цього мало. Каже, я приведу тебе в пустиню і буду говорити до твого серця. Я не оставлю тебе в пустині, не покину там тебе, приведу і залишу тебе там. Ні, я там буду говорити до твого серця. Ви знаєте, коли ми дивимося в Слово Боже, Мойсей піднявся нагору, Бог дає благословіння для Ізраїля, заповіді, а вони вилили теля. І коли Мойсей спускається згори, він дивиться народ веселий, радий, теля вилили, кажуть, це Бог твій, який вивів тебе з Єгипта. Ви знаєте, як то було Богу дивитися на цю картину? Там благословіння подається, а там народ теля виливає. Зато я, каже, заберу назад те, що я для вас дав. І, каже, приведу вас в пустиню. Ви знаєте, я хотів би звернути вашу увагу на це місце Слова Божого. Ви пригадуєте одного царя, якого звали Іорам. І написано, цар Іорам – зробив смотр всім ізраїльтянам, построїв військо своє, обходить понад строєм, дивиться на своїх воїнів, які вони крепкі, які вони мужні, і дивиться, і план собі складає, треба йти на Моава. І думає собі, ще візьму два царя, іудейського царя і царя Едомського. І ось собі план вже складений, наперед продумано все. Піду, заберу, завоюю Моава, поправлю своє фінансове положення, наберу рабів, наберу рабинь, я буду воювати. І замітьте, брати і сестри, коли Іорам ходив понад строєм, йому не треба був Бог. Коли є сила, коли є на що впертися, коли твій розум все просчитав наперед, ти вже план склав на багато днів наперед, якось і Бог став в стороні. А Бог своєї сторони, немов би говорить, я приготовляю Іорама для пустині. Ти думаєш, да, я зараз буду йти, війна почнеться, я воювати буду, в мене армія крепка. А Бог каже, це я вирішив поговорити з тобою в пустині. І коли вони пішли в пустиню, 7 днів пройшли, і не стало води. Ви уявляєте, це ж 3 воєначальника, 3 царя, які вели війни, які знають, що таке пустиня, і в пустиню не взяли води. Ну, кажеться, чим ти думав один з другим, коли ти йшов в пустиню? Армію за собою вів. Но коли Бог вирішить поговорити з тобою, забудеш саме просте. Не візьмеш того, що тобі треба було. І ось коли вони там в пустині, Іорам вже по-іначому дивиться на той строй, на тих всіх людей і робить заключення. Це Бог вивів нас в
поразити тут пустині. Ми маємо тут померти, все. Він понімає, виходу немає. Щоб напоїти тих людей, дати їм хоч трошки води, треба річку мінімум на ті армії людей і на їхню худобу, яка була з ними. І він понімає, виходу немає. І в цій долині, в цій пустині починають згадувати Бога. Каже, може, є тут пророк Господній. Ми спитаємо нього, що нам далі робити. Кажуть, є один. Той, який колись подавав воду на руки Ілії. А де він? Хто його знає? Десь там, мабуть, ззаду. Ніхто його не просив наперед, не казав, бо проси Бога, як нам далі жити, що нам робити. Ніхто нікого не питав, але тут прийшов момент, треба його знайти. І вони не кажуть, давай, ну так, зараз поставимо три великих престола, хресла великі, сядемо, хай він нам говорить. А ми тут будемо розбирати, то правильно, то неправильно. То від Бога, то не від Бога. Тут так не стояло питання. У пустині кожне слово на вес золота. І вони троє йдуть до нього. Уявляєте, три царя так нагнулися, йдуть шукати Єлісея. І коли вони приходять, вопроси за нас Господа, він говорить, покличте мені гусліста. І коли гусліст починає грати, рука Господня торкається Єлісея, і він каже, так говорить Господь, копайте на цій долині, ров за ровом, вітру не буде, дощу не буде, а ця долина наповниться водою. Я собі уявляю, як прийняли цю вістку солдати. Ми ж воювати йшли. Ми думали, зараз наберемо тут, поправимо своє положення, а тут рити треба, да? Коли Бог приведе в пустиню, будеш робити не те, що думав, а те, що Він тобі скаже. Пісок будеш рити, ти думав, війна буде, все буде добре, копати будеш рова. І коли вони копали того рова, написано, від Едома потекла вода. Наповнилися ті рови, а Бог каже, цього мало. Я, Моава, віддам твою руку. Але щоб ти поняв, Іорам, щоб ти зрозумів, що до цієї пустині, до цієї долини ти не йшов сам, і далі ти не підеш сам. Тебе вів сюди Бог. Алілуя! Ви знаєте, сьогодні наше життя, ми так часто дивимося, скільки планів в нас є. І так часто з тими планами, що й Бога не видно. І забуваємо, що треба помолитися зранку. Забуваємо, що треба слово взяти в руки. Забуваємо, що благословіння Його є над нами. Так спішимо. І тому Бог каже, я маю привести тебе в пустиню. А чого в пустиню? А тому, що в пустині тобі немає на що впертися. В пустині всяка твоя надія, яка не на Бога, буде зламана. В пустині ти зрозумієш, що остався ти і Бог. І Він буде там говорити, алілуя. Він не буде мовчати, Він не буде тебе докоряти і скаже, ну що, як ти без мене? Він буде говорити і буде говорити до твого серця, алілуя. Ви знаєте, яке то благословіння, коли Бог говорить до серця. Коли Бог мовчить, це біда. Саул пережив це, коли Бог мовчить. Но коли Бог говорить, це благословіння. А якщо навіть посварить трошки, а якщо облічати почне, це благословіння для тебе. Як часто ми унываємо, кажемо, таке слово було, так мені важко стало, дякуй Бога. Що Бог говорить до твого серця, що те слово, яке проповідується, воно торкається внутрішності твоєї. Алілуя, амінь. Тому що Він хоче говорити з своїм народом. Можливо, ти сам вже побачив, я далеко зайшов. Я ще в собранні, ще все добре в мене, ще я вроді сижу, все кругом гарно, а тут вже пустиня почалася. А тут мені важко. Общення немає з Богом, молитви немає на устах. Я чомусь пригадую такий простенький приклад. На лавочці сидів хлопчик-сирота.
кожному собранні, коли говорилося слово, він говорив «Алілуя! Слава Богу!» Його серце було наповнене хвалою. І ось одного разу його виховувала тітка, коли прийшли додому, каже: «Слухай, ти хочеш новий костюм?» Він каже: «Хочу. Але є одна умова, коли прийдемо в зібрання, то ти так, як всі, тихенько, нічого не говори, не алілуя, не слава Богу, сиди тихенько». Йому так хотілося дякувати Бога, але й костюм захотілося. І він каже: «Я згідний». І коли він прийшов в зібрання, він сів в гарному костюмі на лавочку свою. І коли проповідь говорилася, Дух Божий торкався його серця, він так хотів сказати «Алілуя», але згадував: «Костюм є, я не можу сказати». І коли вони прийшли додому, він швидко зняв свій костюм, каже: «Тьотю, на тобі твій костюм, а верни мені моє «Алілуя», я хочу Бога славити». Можливо, сьогодні в цьому собранні твої уста закриті, а серце не наповняє Дух Святий, на щось проміняв, на щось виміняв. Сьогодні закриваються уста твої, тому що ворог не дає спокою. Розум твій сьогодні говорить: «А як будеш славити? Згадай життя твоє вчора, позавчора». То сьогодні Дух Святий говорить: «Я випущу тебе на свободу. Алілуя». Фарамена глайсолор, алілуя, амінь. Я згадую одного царя, який проходив по стіні, і дві жінки підійшли до нього: «Цар, поможи нам!» А він каже: «З чого я поможу?» І розриває царську одежу. І всі побачили під одежею царя вретіще, верета, одежа, яка каже: «Ти безпомічний, в тебе виходу немає, ти не можеш нічого зробити». Можливо, ти в цьому собранні, і верета гріха покрили твоє серце. І ти кажеш: «В мене виходу немає. Я не знаю, як далі мені жити». В цьому собранні говорить до тебе Дух Святий. Фраміне глауде сава Отче. Він хоче дати радість для твоєї душі. Давайте ми піднімемося на наші ноги, схиляючи голови свої, тихенько молимося. А я буду кликати тих, хто нуждається в свободі. Алілуя. До чиєго серця говорив Дух Святий. Рамене Гот Фарандес, алілуя. Боротьба в твоєму серці, важко тобі. Ти не знаєш, що далі робити. На цьому місці є Ісус, амінь, який має владу, а Отче, він каже: «Я прийшов відпустити помучених на свободу, алілуя, щоб дати радість для твого серця, амінь, щоб твій мир, а Отче, амінь, наповнив внутрішність свою, алілуя, і прийшла свобода». Раміне глайсулорман, алілуя. Боротьба є в твоєму серці, там, де ти є, на своєму місці. Підніми руку до неба, алілуя. Церква має право молитись за тебе, амінь. Фарабадаглан Солорман, алілуя, амінь. Да, не просто це зробити. Боротьба велика, Ахрамі Нештайзен, амінь. Але Дух Святий сьогодні говорить: «Я прийшов радість собі дати, алілуя. Ноша твоя буде знята, Арбедалай Солорман, алілуя. І прийде перемога, амінь. Ахрамі Нештайзен, Лорман, алілуя. Гелфроміна Гіталабіра Лаудес, алілуя, амінь». Дух Святий, він робить працю свою, Рабіде Штаузен, Авоче. Він хоче вросити внутрішність свою, алілуя, дати милость для твоєї душі. Лаберего Фарандес, Авоче. Лабіреглай Солорман, алілуя, Дух Святий. Скелебереген, Салебереглай Бадалай Солорман, алілуя. Стомилася душа твоя, і ти сьогодні чекаєш, а що далі? Завтрашній день для тебе темний, а сьогодні Бог каже: «Я з милістю чекаю тебе, амінь». Скарабадалабадалай Солорман, алілуя. Ах, лаберегет фарандес, алілуя, амінь. Клейзо фребедегот фарандес, або Отче. Якщо є боротьба в твоєму серці, пройди сюди наперед і схили коліна свої перед Богом, амінь. Дай свободу, Аво Отче. Радість прийде в душу твою, алілуя. Томлення зійде, Аво Отче. І радість за Дух Святий, амінь. Келфребедегенца леберегот аребедалаудес, алілуя. Леберегенца леберегот фарайса лебереглой солормен. Ах, Роміне Штаузен, алілуя, амінь.
Елберегіт Фарандес, алілуя. Це початок, Дух Божий працю свою почав, алілуя, амінь. Даби підняти тебе сьогодні на свої висоти, алілуя. Зняти тягар, або отче, і дати радість, клебедештайзан, алілуя. Скелебереген, целебереготь Фарандес, алілуя, амінь. Лерген Файзо, лебереглось, лормен, алілуя. Народ Божий, стань проломі, ребедештаузан, алілуя. Голос свій підніме, амінь, до неба. Бог дасть свободу, алілуя. Скелебереген, целебереглось, лормен, алілуя. Ах, влічення Духа Святого, амінь. Келебереген Фарандес, або отче. Лабіреглось, лайзер, алілуя. Гелп промінегіт Фарандес, алілуя, амінь. Не стидайся, не стидайся, він не соромився тебе. На Голгофу пішов, рабі Деглаудеса воче, даби гріх твій зняти і дати радість тобі, амінь. Келфромі дегенцо лебереглой солармен. Алілуя, Дух Святий. Скелеберегота ребеде лабадалай солармен, алілуя. Ах, благодать і милость Господня, амінь. Ах, Дух Святий, рабі дештай золормен, алілуя. Він сьогодні трудиться в цьому собранні, алілуя. Милость свою дай, амінь. Гелфробеделан золормен, алілуя, амінь. Келебереген, целебереготь, фарандеса воче. Як стомилась душа твоя, амінь. Чого чекаєш, воче? Той час, коли Дух Святий стукає до серця твого, алілуя. Ах, ребедеген, цолмерегіт фарандес, алілуя. Зелеберегет, ребедеглаудес, амінь. Ах, Дух Божий, калабідача до савооче. Запали, алілуя, амінь, вогонь в серцях народу твого, авооче. Ребедеген, фарандес, алілуя. Хай сьогодні буде відбудований жертвенник твій, амінь. Ах, ременеглай, солормен, алілуя, амінь. Келебереген, солормен, гіт фарандес, алілуя. Аскатарабедегота лабірегламен, алілуя. Дух Святий, лабідештайзен, авоче, він продовжує кликати тебе, амінь. Скелеберегот фарандес, авоче, лабіреглаудес, алілуя, амінь. Ворог шепче тобі, а як я пройду, що казати будуть? Ах, рамінештайзен, авоче, а як вийдеш з цього дому, що скажеш собі, амінь. Скелфромінелай, солормен, алілуя. Клеберегота ребедеглама на лайсу лаудис, алілуя. Алілуя, амінь. Ще чекає тебе Господь, алілуя. Він дивиться сьогодні на тебе з любов'ю, амінь. Хоче розв'язати вузли твої, амінь. Тягар і ношу зняти, авоче, і дати радість спасіння. Ах, сила Господня, клеберегот фарандес, алілуя. Хай працює в цьому собранні, амінь. Ребедеген солормен гіт фарандес, алілуя. Ах, Дух Божий, Келебереготь Фарандес, алілуя, амінь. Лабідештаузен, або отче, чому так довго борися? Бог кличе тебе, алілуя, амінь. Келебереген Солорман, алілуя. Ах, Робідештаузен, алілуя. Він як батько добрий, пастир твій, алілуя. З любов'ю дивиться на тебе, з Келебереглаудес, або отче. Велген Файзолі Біріглон, Солорман, алілуя, амінь. Скарабадалабадаламадалай, солармен, алілуя. Ах, Дух Святий, клич до покаяння, алілуя. Торкайся сердець, алілуя, амінь. Хай приходить свобода, авоче. Верген файзо лебереглай, солармен, алілуя. Келебереген цалеберегламаналай, солармен, алілуя. Ах, румініштаузан, алілуя, амінь. Леберегот парандес, авоче. Алілуя, Дух Святий. Ременеген, цулмерегіт фарандес, алілуя. Алілуя, амінь. Сотки ременген, цулеберег, лабадалай, цулормен, алілуя. Ренги файза, лебереген, цулмерегіт фарандес, алілуя, амінь. Керебедей, цулмерегіт фарандес, алілуя. Ремен тук, лаван, цулеберег, отарамін, аглаудес, амінь. Дух Святий, наповни миром Твоїм, алілуя. Дай побіду, або отче, силою Твоєю коснись, ребедегет фарандес, алілуя. Хай прийде милость від Тебе, амінь. Ах, Дух Святий, працю робить Бог, алілуя, амінь. Клеберегот фарандес, або отче, далеко стоїш, або отче, але Тебе кличе Ісус, алілуя, амінь.
Леберегент, солеберегот, парандес, аллилуйя. Рабидаглай, солмерегит, парандес, аминь. Лобереглой, солорман, аллилуйя. Ах, рабидештаузен, аминь. Генцолеберегот, фараводалай, сулаудес, аллилуйя. Истурамен, гет, парандес, аминь. Лобереглай, солорман, аллилуйя. Скелебереглан, солмерегит, парандес, ава отче. Веске, торебедегит, парандес, аллилуйя, аминь. Лобереглой, солормен. Ах, ребедеш, тебе регит парамен, аллилуйя. Аллилуйя, Дух Святий, аминь. Ребедегет парамен, аллилуйя, Господи, слава Тобі. Істу гломен ген, соле береглой свормен. Ел проміне ген, соле берегит парандес, аминь. Ребеделой солормен, гит парандес, ава отче. Рабидеглой солормен, гит парандес, аминь. Лабидеш тай золебере гит параудес, ава отче. Иск ломере ген, солебере глаба далай солормен, ава отче. Истаремене ген, солмере гит парандес, аллилуйя, аминь. Ремен тут ламан, солебере гот алаудес, аллилуйя. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Лебере гей, солмере гот алайзер. Крамин штай золебере гит парандес, аминь. Кел суфрамине лай сол мерегет парандес, ава отче. Лебере гит алабере гламан алай суплаудес, аллилуйя, аминь. Аминь, кел суфрамен. Сот керемен глой сол ормен гит парандес, аллилуйя. Рабиде штай сол мерегет парамен, аминь. Ген соли береглай сулаус. Sorgin pay solebere get parandes, amin. Isturamen gen solebere gloy suflaus. Gen turemen got paray solebere glamen. Amin. Gertustramen ebere gloy teskimin flamana aude. Amin, amin. Lobede gen solormen gitu flay solorze. Ибо так говорит Господь, ремене глай суплаус. Конту ремен гон салебере гет парай сулаудес. Ребеде ген сул мире гит алебере глай суфлормен. Конту ремене гет ремене гут рамана ван ойдес. Итак, выслушайте, дети, слово мое, ремене глай суфлаус. Вот ты сложил планы свои на дальнейшие дни жизни своей, Роману Глойзер. И говоришь, я завтра буду делать то и другое, говорит Господь. А вот ныне я говорю к сердцу твоему, но почему ты обратился ко мне спиною, Романтус? Разве ты не знаешь, что в моей власти жизнь твоя? Кто вложил мысль тебе уйти с этого дома, не приверившись со мною, Романтус? Вот я встречу тебя на дороге и поставлю на свое кружало, Романтус. Рамине увески бит крамене эйде. Горько возопьет тогда внутренность твоя, Армандес. И рамен ту питер бенеглейзе. И слезы смирения наполнят тебя, Кламандес. О ген ту фири бит эйде. О дети мои, как я хочу сегодня вечерять с вами, Армандес. А гувески бит крамене эйде. Если бы ты оценил кровь завета Романа Глойзер. То рамен ты с Как велика цена положена за жизнь твою, Арбеде Глойзер. Для чего отдаешь ее другому, Армандес? Я Бог твоей смелостью пришел в это служение. Хочу перевязать раны твои и снять ношу твою. Подойди ко мне близко и поди лицом пред лицом моим, Романтус. Я сниму всякое томление, подниму на высоты свои. И узнаешь, что я есть Бог твой, любящий тебя. Как велика милость моя над тобою. Оцени это время. И приди ко мне с покаянием.
Ибо так говорил Дух Святой. Аминь. Клеберген Сулорман, аллилуйя. Ременту клабан салеберего таребеда лаудис, аллилуйя. Гелеберген салебереги таребеда гламан алай Сулорман, аллилуйя. Везго таребедего талабире лаудис, аллилуйя. Истаремеген Сулорман, аминь. Дух Святий ребеде глаудис, аве Отче, торкнися, аллилуйя, аминь. Клеберего тваранды сава Отче, подай милость Твою, аллилуйя, аминь. Леберегенца, леберегит парандес, аллилуйя, Господи, покаяние дай для народа, аллилуйя, да ви прийшли перед Твоє лице, аминь. Леберегенцу лормен гит парандес, аллилуйя, лабидеш тай зулармен, аллилуйя, ах, плечение духа, клеберегот парандес, сава Отче, Господи, є праця Твоя, аллилуйя, аминь. Келеберегон, целеберегит, алай, залорман, аллилуйя. Прабида глай, салаудас, аллилуйя. Ось Дух Святий, клабида чадо, сава Отче, працю свою робить, аллилуйя, амінь. Сила Його, ребедегет, фаранди, сава Отче, ай сьогодні наповнить, амінь. Леберегит, фаранди, аллилуйя. Зайгін, фаде, сава Отче. Перген, леберегон, салорман, аллилуйя. Вес, кроме легит, фаранди, аллилуйя, амінь. Лабида штаузан, аллилуйя. Ах, Дух Святий, гел променегенцал берегет парандес, аллилуйя, леберегенцал берегет парабедалаудес, аминь. Искра берегет алай зуфларме, аллилуйя, Дух Божий, леберегет арабедалабадаламан алай суларме, аллилуйя, аминь. Геле берегет парайсо лебереглаудес, Аба Отче, верген файсо лебереглаумен, аллилуйя, ах, Дух Святий, Ребеде год фарамен, аллилуйя. Торкнися сердеца, Отче, подай милость Твою, аллилуйя. Оживи, аллилуйя, амінь. Силою слова Твоя, Отче. Кел фроминелан солмерегет фарандес. Лавіраглай солмерегет фарамен, аллилуйя. Аллилуйя, святий. Ти даєш перемогу, аллилуйя. Ах, лавідеш таузен, Отче. Коснися, Господи, я знаю, ще є серця, де боротьба проходить. Ти кажеш, не сьогодні, завтра, не завтра твій день, сьогодні, амінь. Ах, Дух Святий, лабіда глаудес, аллилуйя, коснися, Авоче, от благодать Його, раміна глаудес, аллилуйя, вона трудиться, Авоче, даби покликати тебе до спасіння, амінь. Клеберегет фарандес, аллилуйя, лабіреглай суларман, аллилуйя. Хвала святому, лабіреген цулормен гіт фарандес, аллилуйя. Ах, слава святому, лабірегіт алабіреглавен алаудес, аллилуйя, амінь. І старемен еген цулормен, аллилуйя. Велген файзу лабіреглой цулормен, амінь. Гел суфрамін алаудес, ава Отче. Мір кломен егіт фарандес, аллилуйя. Ах, забота вечного, лабірегот фарандес, аллилуйя, амінь. Аллилуйя, амінь. Брати і сестри, ми вже помолилися б за них. Ну, але Дух Святий ще продовжує свою працю. Ще є душа, і Бог чекає тебе. Ти думаєш, як я, що я? Сьогодні Бог з милістю прийшов до тебе, аллилуйя. Якщо Він перекреслив твої плани, знай, що з завтрашнього дня, з сьогоднішнього, в тебе почнеться нове життя. Він щось приготовив для тебе, Він кличе тебе. Аллилуйя. Ми ще давайте ревно помолимося, хай Бог торкнеться серце. Амінь. Хай прийде милость від Нього. Аллилуйя. Єребедеген салавірегламан алай сулормен. Аллилуйя. Верген файсале берегет фарандес. Амінь. Дух Святий, клабідеш таузен, Аво Отче, ти бачиш, Господи, боротьбу, ти знаєш внутреність, аллилуйя, хай прийде милость від тебе, амінь. Розплавте серце, аллилуйя, операцію свою зроби, аллилуйя, амінь. Хай кам'яне серце буде вийняте, а постав туди плотяне, аллилуйя. Ребедеген солмерего таревіда лаудес, аллилуйя. Ах, Дух Святий, геребедеген солорман, амінь. Велкен файсо леберег лаудес, аллилуйя. Господи, подай милость Твою, аллилуйя, амінь. Лабірег лайсо лаудес, ава Отче, ах, суки неба, к леберег от фарандес, аллилуйя. Ребедеглай солорман, аллилуйя, амінь.
Ах, Роміништаузен, алілуя. Ідуть молоді люди, до Ісуса йдуть, алілуя, амінь. Серце торкається Господь. Ребеде Готфорандес, алілуя. Подай милость твою, алілуя. Ах, Ребеде, алілуя, амінь. Гелп проміне лаудес, лабіре глойсу лормен, алілуя, Господи, милость у Тебе, алілуя, скарабеда гід фарандес, алілуя, амінь, лабіре гід фарандес, алілуя, ах, Дух Божий, лабіре гід фарандес, алілуя, Господи, на Тебе надія, алілуя, арману файзу лормен гід фарандес, алілуя, скелебере гетаребеда глабада лайсу плаудес, алілуя, амінь. Лабере гид фарандес, Ава Отче, вес кромине гид фараудес, алілуя, амінь. Дух Святий, керебеде гид фарандес, Ава Отче, направ силу Твою, алілуя, лабіде штаузен, алілуя, амінь, даби оживити серце, Ава Отче, щоби прийшла перемога, амінь. Келебере гид фаранце, лабере глойсо лормен, алілуя, алілуя, Дух Божий, фарамене генцу лібере глойсо лормен, амінь. Господи, Ти даєш перемогу, алілуя. Ти укріпляєш Духом Святим, амінь. Скелебере гот фарандес, Ава Отче. Слава Тобі, Святий. Алілуя Тобі, Дух Божий. Молимося, хай Бог благословить тих, хто виходили. Хай укріпить їхні сили, алілуя. Хай дасть милость свою, амінь. Лебере гот фарандес, алілуя. Гелфроміне гід фарандес, амінь. Лабідеш той зелормен, алілуя. Ах, Дух Святий, Ава Отче, роби свою працю надалі, алілуя, амінь. Торкайся своєю милостю, алілуя. І дай своє питання, Ава Отче. Гербіде гід фарандес, алілуя. Слава Тобі, Ісус. Алілуя Тобі, Господь. Подяка Тобі, Батьку Небесний, алілуя. Ти добрий Бог. Милостивий до нас, алілуя, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти відпустив помучених на свободу. Боротьбу мали в своєму серці. Ворог думки посилав свої, Господи. Але Ти прийшов на поміч, алілуя. Подав милость свою, благодать свою, алілуя. Благослови кожне серце. Укріпи словом Твоїм. Істиною Твоєю, Боже, хай одному Тобі за все буде слава і подяка в цьому зібранні. По віки. Амінь. Амінь. Брати і сестри, під час співу будемо мати матеріальне служення. Я хотів би, щоб ми на такій волні так і трималися. Пам'ятаємо, що Господь сьогодні з нами, любить нас, торкається сердець наших. Хоче спасати, Він любить милувати, так написано. Він любить спасати, Він хоче прощати, Він хоче давати свободу серцю, щоб легко жити було, щоб було прекрасно жити, брати мої сестри. Як тяжко жити, коли нема свободи в серці. Господь прийшов, щоб відпустити змучених на свободу. Хай Господь благословить нас. Будь ласка, зараз спів. І під час спів буде матеріальне служення. Хто залишився должником в похоронному фонді, будь ласка, возмістіть те, що ви должні. Yeah.
Так, як завжди, брати і сестри, ми бачимо, що час дуже скоро збігає, і нам не вистачає часу для того, щоб вложитися в наше служення в дві години. Данік бажає розказати вірш «Мама, виходь вже, Данік». І Лена Адам'юк теж бажає розказати вірш. Слава Богу, як сьогодні я в Америці, ми святкуємо, як називають, День Мами, Mother's Day. Я хочу розказати вірш про маму. І цей вірш трохи підходить до сьогоднішнього нашого зібрання. Нехай це буде для слави для Бога. Мама. О, як свято це слово! Воплощение ласки и любви во дворце или в хижине, или в доме сердце мамы пламенем горит. Мама, кто любви твоей не знает, бескорыстной, чистой и святой, утешает в горе, согревает материнской нежной теплотой. Мама, с колыбели до могилы неизменно крепко любишь нас, пусть слабеют, увядают силы. В сердце мамы пламень не погас. Мама, часто за детей страдая, сколько слез горячих пролила, и любовь, и ласку расточая, за детей ты жизнь бы отдала. Сколько ты давала наставлений, и что деткам крошечным своим, рядом с ними, стоя на коленях, ты молиться помогала им. Мама, всякий раз ты в час вечерний, позабыв усталость и покой, поправляла детские постели и ласкала нежной рукой. Ты им песню тихо напевала, что Христос, младенец, в мир пришел, и спасение всем Он нам принес. О, как эти песни хороши! Безмятежно, сладко и спокойно засыпали мы под песнь твою. Пела ты так радостно и стройно, так, как поют ангелы в раю. Ты учила нас остерегаться в выборе товарищей, друзей. В жизни может много повстречаться пагубных, обманчивых путей. В этом мире, детки, берегитесь злейшего опасного врага,
Доверяться Богу научитесь. Только Он защита от греха. Только Он поможет нам сразиться и врага лютого побороть. Непрестанно бодрствовать, молиться. Так велит нам пастырь и Господь. Мама, кто нам путь укажет? Нет вернее друга на земле. Только ты нам правду все расскажешь и поддержишь горе и нужде. К сожалению, много мы встречаем черствых и бесчувственных сердец. Кто любовь твою пренебрегает, кто не ценит матери своей. О, люби, друг, маму всей душою, береги, не огорчай ее. Дорожи, пока она с тобою, мама, это счастье твое. Помни, жизнь коротка, и для мамы вскоре, может быть, пробьет последний час. И тогда пожнешь двойное горе и заплачешь горько и не раз. Аминь. Бедный я человек, кто избавит меня от всего тела смерти? Не хочу надевать маску смеха, когда плачет душа и кричит. Не хочу выдумывать фразы, когда дух мой угрюмо молчит. Что натягивать глупо улыбку, что лукавить я в западне? Я устала бороться с собою, Иисус, я взываю к Тебе. Я ничто, я прах, пыль земная, потому вновь Тебя я зову. Моя праведность — лужа грязи, ничего без Тебя не могу. Я святою бываю недолго, согрешаю то в мыслях, то вслух. Боже мой, какая трясина! Боже мой! Это замкнутый круг. Я подушку свою в пятнах туши каждый вечер сжимаю в груди. Как же быть мне, как ты, совершенной, если я утопаю в грехах? Горе мне, кто избавит от греховной природы меня? Сколько можно, грешу я и каюсь, и грешу. Не проходит и дня. Вновь одна и та же уловка, раздражение, ропот и боль. Словно мне на зажившие раны посыпают едкую соль. И вина многотонной массой давит грудь. И замкнутый круг вновь приводит меня к той же точке, где вновь спотыкаюсь о сук. Спотыкаюсь о ту же корягу, осуждение и обид. И опять я, кимвал звучащий, я как медь, что напрасно звенит. Бедный я человек, кто избавит от всего тела смерти меня? Ведь я делаю, что ненавижу, что хочу, не делаю я. И на этих словах строки мои оборвались. Где же ответ? С этим важным и сложным вопросом не один я встречала рассвет. Я терзалась, себя обвиняла, вопрошала Отца о себе. И Господь, наконец, мне ответил: кто солгал тебе о тебе? Кто сказал, что ты лужа грязи? Разве ты не в одеждах моих? Разве я тебя обвиняю? Я грехов и не помню твоих. Удивленная голосом свыше, я опешила. Вот так ответ. А Господь продолжал:
Я Всевышний. Грех распял я, в тебе его нет. Не твоя, а моя в тебе святость. Праведность не твоя, а моя. Говоришь, без меня ты не можешь. Кто сказал, что ты без меня? Ты ничто. Кто выдумал это? Разве б я за ничто умирал? Так не верь в ложь известную эту. Я тебя на кресте оправдал. Веришь ли, через жертву Иисуса я избавил тебя от греха? Веришь ли, я тебе вручил силу наступать на любого врага? Ты спросила, как быть совершенной? Мое слово в сердце посей, размышляй над ним, и однажды оно вырастет в жизни твоей. Поливай его напоминанием, исповедуй его день и ночь, повторяй мои обещания, а сомнения свои гони прочь. Мое слово всегда исполняет то, зачем я его посылал, и любого оно изменяет, кто его в свое сердце впитал. Ведь не ты, а оно творит чудо, ты себя не изменишь, поверь. Только слово мое дает силу для греха навсегда закрыть дверь. Моя истина освобождает, за нее держись, не зевай. Если враг тебя обвиняет, мою истину провозглашай. О, она потрясет мир духовный, я тебе подарил этот меч. Не сиди над ним, сложа руки, этот меч способен рассечь тьму любую, любые оковы. Что мешает тебе его взять? Ведь я все дал тебе для победы. Что мешает тебе побеждать? Мне вопросы Христа отвечали на вопросы и беды мои. Мне слова его силу давали, в сердце веру вложили они. Слово Божье меня вразумляло, жизнь и радость вдохнула в меня, и лицо мое засияло от зажженного Богом огня. Аминь. Слава Богу, брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа. Я радий, що можу бути сьогодні разом з вами в зібранні, бачити ваші лиця, чути Боже Слово і втішатися тим, що Він є своїм народом. І нам особливо приємно переживати Божу присутність, Божу благодать. Коли ми приходимо в Божий дім, і Він наповняє нас своєю присутністю, то від, і ця благодать міняє більше, як можемо зробити це ми самі чи хтось над нами. Коли я спостерігав, як виходили браття, молоді, сестри, знаєте, мені згадалися слова із пророка Ісаїї, який казав колись, що я в рік смерті царя Озії бачив престол. Я бачив цю Божу благодать, я бачив цю Божу славу. І коли він прийшов в присутність Божу, то він побачив свою бідність. І Бог виправив це в присутності своїй. Слава нашому Господу! Знаєте, коли ми наших дітей навчаємо, говоримо, поправляємо, це повинно бути... Але це не так міняє, як це може зробити той, хто нас з вами створив. Він може зробити це краще, коли ми входимо в цей поток, який нас просто ми не можемо в ньому йти, а пливемо в Божій благодаті, то вона міняє нас. І це русло, знаєте, цей поток, він направляє нас за своїм баченням, за своїм бажанням. Він робить те, що йому до вподоби. І нам деколи, як ми співаємо пісню,
Ми дивуємося над тим, що Бог совершив з нами, правда? Є люди, про життя яких ми дивимося, згадує минуле, і мені не один раз приходиться бачити цих братів або колишніх хлопців, які були в цьому світі і мали відповідну характеристику, про них відповідно говорили люди. І коли їх тепер бачать християнами, тепер, коли вони бачать їх, як вони можуть працювати своїми руками, як вони служать для, можливо, нужденних, і хтось дивиться на це і каже, це просто не може бути так. Це неможливо було ніяк зробити. Але, брати мої сестри, коли приходить Бог, коли приходить Божа благодать, то вона нас міняє. І міняє нас зсередини. Слава нашому Господу! І добре, коли ми приходимо в Божу присутність. Я читаю Боже Слово, час ідеї і деякі думки, з якими думками я хотів би поділитися разом з вами. Перше місце – це Матвій. І 14 розділ для нас дуже відоме слово. Петр сказав йому: «Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». Знаєте, дуже відома подія для нас. Учні, четверта сторожа, ночі, можна сказати так, світанок, ще темно. Але вони побачили, що хтось наближається до них. Христос не був з учнями, вони були самі на цьому морі. І коли вони побачили, що хтось приближається, вони подумали, що це, як каже російське слово, призрак. Вони не впізнали в ньому Ісуса Христа, але Він заговорив до них і каже: «Це я, не бійтеся». І раптом Петро звертається до Христа і каже: «Если это ты, позволь або ж повели мені прийти до тебе по воді». Дорогі брати і сестри, а буває так, що ми в житті нашому можемо втратити з погляду нашого Бога? Чи буває так, що ми в якихось справах або в тому, що відбувається в житті нашому, ми не можемо побачити Божої руки? Нам деколи кажеться, що це просто Бог взагалі нас залишив. Його немає близько біля нас. Учні дивляться, і ми можемо, скажімо так, поставити причину і сказати, чому учні не впізнали Христа. Можна думати по-різному, але є просте пояснення. Зрозуміло, що темрява, яка була на цей час, вона не давала зрозуміти, хто наближається до них. І вони думали, що це далеко не Христос. І коли Христос звернувся до них і сказав: «Це я», то Христос, або верніше, Петро каже до Христа: «Якщо це ти, дозволь мені переконатися. Я хочу переконатися в собі. Будь ласка, накажи, і я піду по воді». І написано, що Христос каже: «Іди». Петро ступає і йде, ми знаємо історію, що було далі. Але я хотів би саме цю думку, з неї розпочати свою проповідь. Брати мої сестри, коли приходить проблема в життя, або ж коли ми бачимо безвихідну ситуацію, нам кажеться, що його немає біля нас, його немає з нами. Якщо ви були уважні до цього слова, яке було сказане переді мною, яке читав брат, і яке було пророче слово, то ви знаєте, із того характеру цього слова можна зрозуміти, що він знову і знову звертається до мене, до кожного із нас, ще раз і каже, що я вас люблю. Хоча я бачу недостатки, я хочу, щоб ви мінялися, я хочу, щоб, можливо, хтось із нас визнав, покаявся, створив належний плід покаяння. Але каже Господь: «Я батько ваш». Слава нашому Господу! Брати мої сестри, знаєте, сама головна думка або ж ціль ворога, він не хотів би, щоб ми мали взагалі в своєму погляді Бога, і взагалі, щоб ми шукали Його і мали з Ним зв'язок. Це є Його ціль. Він не хоче цього. Але ціль Господня, Він хоче, щоб як би це не було, що б ми, коли б ми не зробили, можливо, це не добре. І якщо ви зауважили,
то один із братів сказав таку думку. Ми йдемо до нашого Господа з нашою піснею, ми йдемо до Нього з нашими радощами, але ми йдемо до Нього і з нашими гріхами. Ви знаєте, воно так нібито так якось гостро. Казалось би, як це так? Як це так, брати мої сестри? На жаль, люди часто, вони не пускають або ж комусь перешкоджують іти до Бога тільки тому, що вони кажуть, як казали колись до Христа, пам'ятаєте, якби він знав, хто ця жінка, якби він знав, хто ці до нього приходять. Але Христос дуже добре все знав. Він дуже добре знав серце людини. І він не дивився на тих людей, можна сказати так, на їхні недостатки. Він дивився на них з погляду, як їх спасти, як їм допомогти. Я читаю місця, деякі місця Божого Слова і хотів би з деякими думками разом з вами сьогодні поділитися, так як це є дуже важно. Ви знаєте, я дивлюся, скажімо, спостерігаючи за процесом життя церкви, бесідуючи з людьми, я бачу і зауважую, що в останньому часі прийшла дуже така велика легковажність до християн. Дуже велика легковажність до християн. І коли проаналізувати, що відбувається, і причини, чому так стається, що люди відходять від Бога, ми знаходимо і бачимо, що люди перестали боротися з гріхом. Люди перестали боротися з гріхом. І ось деякі думки я хотів би поділитися з цими думками. Перше місце – це Якова, 4 розділ і 7 вірш, такі говорить слова. «І так покоріться Богу, противостаньте дьяволу, і он убіжить от вас». Не будемо, пізніше прочитаємо ще деякі місця, але зараз хотів би зупинитися саме на цьому місці. «І так противостаньте дьяволу». І так противостаньте. Коли ми читаємо апостола Павла, післання його особливо до Єфесян, то він там говорить і він каже, щоб ми укріпилися могуществом сили Божої і взяли зброю, яка потрібна, щоб вести боротьбу. Перша проблема, брати мої сестри, в християн, це те, що є християни, які взагалі не борються. Чуєте? Які взагалі не ведуть духовної боротьби. Ця тема не просто так вона прийшла. Розважаючи над життям, над тим, що відбувається, ви знаєте, дуже видно для служителів, коли бесідують з людьми, що багато християн, вони просто перестали боротися із тим, що приходить в їхнє життя. Перестали боротися з ворогом, перестали боротися з гріхом. І ось деякі моменти я б хотів би наголосити. Як можна побачити людину, яка не бореться, яка не веде боротьбу в своєму житті? Це є просто пасивний християнин. Це є просто пасивна людина, яка нічого не робить, щоб не було гріха в її житті. Яка нічого не робить, щоб ворог не забирав те, що подарував і дав Господь для кожного з нас. І ось перша характеристика. Ці християни, або ж такі люди, вони перестали читати Боже Слово. Ви знаєте, в нас є центри реабілітації, так звані Дома Милосердя, хто як їх називає. І я бачу, як багато людей приходить в них. Вони приходять, вливаються в життя, в ряди, можна сказати, людей, яких Бог звільнив, і вони починають так бурно показувати, що Господь зробив для їхнього життя. І така велика радість приходить спостерігати за тим, як Бог міняє життя людей. Але проходить час, іде життя, дивишся місяць, другий, третій, людина активна, ревна, бодра, служить Богові, вступає з Богом в заповіт, а далі починаються проблеми. Перестав відвідувати зібрання, і через короткий час, бачиш, спадає і спотикається, і падає людина. І коли бесідуєш з такою людиною, то можна зауважити, що першою причиною, чому гріх прийшов і чому ворог, можна сказати так, переміг людину, це те, що людина залишила читати Боже Слово. Слово стало неактуальним для такої людини. Воно перестало бути для неї зброєю,
Ми читаємо про Ісуса Христа. Сам Христос, подивіться на Нього, Він був той, хто був Богом, написано в Божому Слові. Він був той, хто мав владу, Він той, хто мав право. І не один раз Христос використовує, скажімо так, себе в своєму служінні. Можна, ну, побачити багато прикладів, владу свою, для того, щоб буру вгамувати, для того, щоб оздоробити людей, для того, щоб зцілити людей, навіть мертвих піднімав. Але в даному випадку, коли Христос вів боротьбу з ворогом людських душ, коли Він був введений в пустиню, то написано, Христос використовує не владу і силу, а Христос використовує Слово. Брати мої сестри, якщо ми перебуваємо в Слові, якщо Слово перебуває в нас, ми маємо силу для того, щоб боротися з гріхом. Християнин або ж батько, який перестав читати Боже Слово, він рано чи пізно впаде. Другий момент, який показує, що люди перестали боротися, це відсутність молитовного, систематичного молитовного життя. Не просто молитви, знаєте, як деколи буває так в житті людей. Ну, став, бо треба помолитися. Ні. Мова йде про те, що християнин повинен мати молитовне життя. В молитовному житті він ставить цілі, він їх досягає, він веде в цьому боротьбу. Він подвізається в тому. Христос приходить до своїх учнів і побачив метушню. Він побачив, що спорить з ними. І коли він побачив і вивчив ту ситуацію, можна сказати так, то зрозумів. І він сказав пізніше, що каже, ви не могли це зробити через невірство, а сей род виганяється постом і молитвою. Він показав на силу молитви. Дорога церква, дорогі браття, дорогі сестри, дорогі діти, особливо дорога молодь. Є велика сила молитви. Якщо християнин перестає молитися, читати Боже Слово, це якраз і показує, що він не веде боротьби. Третій момент, що показує на те, що Божа дитина перестала боротися і не веде духовної боротьби. В життя такої людини приходить нечистота. В життя людей, які не читають Божого Слова, які не моляться, які не робляться систематично, приходить всяка нечистота. Вона забирає час. Вона забирає, можна сказати так, сили людини. Вона забирає все, що є святим в житті християнина. І четвертий момент, що показує на те, що християнин не бореться. Такі християни відкривають Боже Слово, моляться тільки тоді, коли приходить біда в життя таких людей. Чуєте? Їм не потрібна молитва. Їм не потрібне Боже Слово, коли все добре. Коли все добре, вони займаються своїми справами. Вони живуть те, що приносить, і роблять те, що приносить їм добуток, що приносить їм задоволення. Вони можуть собі дозволити праздності, вони можуть дозволити собі легковажні речі. Але, знаєте, в одній сім'ї сталася проблема, сталася біда. І хтось побачив дітей, можна сказати, цієї сім'ї, які собі легковажно просто відпочивали. І приходить один брат і каже, як це так може бути, коли проблема прийшла в життя людей, а діти просто легковажно проводять свій дозвільний час. Дорога церква і брати мої сестри, якщо ми дозволяємо собі в час, коли є біда, коли є проблема, а ми собі дозволяємо речі, які не потрібні для нас, речі, які легковажні, це показує на те, що ми стали в стороні, і нам байдуже духовна боротьба. Такі християни, вони просто як мертва риба. Вони пливуть за течією, вони здали всі свої інтереси, вони нічого не можуть вдіяти всупереч. Друга категорія людей, які, скажімо так, людей, які не ведуть боротьби, це ті, які втікають. Ви знаєте, це непогано взагалі, коли християнин бачить біду і бачить проблему, і він починає втікати. Ми можемо згадати тут Йосипа, коли до нього стало, можна сказати так, гріх прийшов в лиці оцієї жінки Патіфара, то він зрозумів, що його сили не рівні, або ж, що в цій ситуації нічого не зробиш. І він написано, залишає свою навіть одежу, і він починає спасатися бігством.
Ми можемо знайти на сторінках Божого Слова, що багато було тих людей, які знали ситуацію, які бачили, вивчили її і зрозуміли, що потрібно миритися з суперником, що потрібно, можливо, щось робити іначе, або ж втікати. Так, але, брати і сестри, якщо в цьому місці, де я повинен стати, зодягнувшися всеоружія Господнє, яке Він для нас дає, і я, бачучи ситуацію, що я повинен тут стояти, я втікаю, то скажіть, хто такий я? Я не можу собі дозволити втікати, якщо це стоїть питання моєї дитини. Якби ви бачили батько або ж мама, якби ви бачили ситуацію, що ваша дитина потрапила в біду, і ви подивилися, що не можна ніяк спастися, я знаходжуся в доброму місці, мені нічого не загрожує, я повертаюся і починаю втікати. Скажіть, чи можу я бути тоді таким батьком взагалі? Ні, правда? Ми скажемо, це є великий переступ, коли я бачу біду, яка прийшла в мою сім'ю, яка прийшла в мій дім, а я просто починаю втікати. Дорогі мої брати і сестри, я хотів би особливо звернутися до батьків, до старших. Знаєте, людина з досвідом, мудра, вона взагалі шукає і знає місце, де безпечно. А молоді, неопитні, вони потрапляють скоріше в проблему або ж в біду. Ми можемо бачити, як сьогодні молодь, вона потрапляє дуже часто в тінета цього світу. Вона потрапляє в якусь залежність, в якийсь гріх і так далі. І ми можемо зі сторони стояти і дорікати. Але ви знаєте, це не є характером Божим. Це не є характером Божим, коли ми бачимо когось, хто потрапив в якусь проблему, кого, можливо, ворог настиг, або гріх якийсь настиг, і ми просто сміємося чи докоряємо. Це не є характер і не повинен бути характер Божої дитини. Ні, брати мої сестри, навпаки. Якщо ми маємо відкриті духовні очі, якщо ми є люди віри, мудрі, якщо ми дійсно можемо сказати, що ми пройшли вже якийсь період життя, часу, то християнин, який має любов в своєму серці, який розуміє ситуацію, який розуміє духовне життя, він, коли побачить, що в брата біда, що в брата проблема, він ніколи не втіче з цього місця. Навпаки, він прийде, він допоможе, він підніме, він стане поруч. І це якраз буде показувати на духовну зрілість. На духовну зрілість. Тому що є якраз ті християни, які втікають. І коли вони втікають, ви знаєте, що взагалі ворог дуже часто зацікавлений в тому, щоб ми втікали. Щоб ми просто втікали замість того, щоб противостати. Одного разу Бог звертається до Каїна і каже: «Каїн, гріх лежить у дверей серця, но ти господствуй над ним». Знаєте, це не була та ситуація, коли можна було просто повернутися, піти і позбавитися спокуси, чи позбавитися, можна сказати так, гріха. Ні. Бог побачив, що ситуація відбувається всередині людського єства. Є час, брати мої сестри, коли ми не можемо в принципі втікти. Чому? Тому що бій або ж боротьба відбувається не просто десь на полях цього світу, де можна залишити і втікти, а боротьба відбувається внутрі нашого єства. І каже Бог до Каїна: «Каїн, він лежить біля твого серця, но ти господствуй над ним». Ти не маєш права втікати. То не та ситуація, що я просто втікаю десь і все, я на тим спасся. Ні, брати мої сестри. Ми краще знаємо самі свою ситуацію. З чим і яку боротьбу веду я? Яку боротьбу ведете ви? Я цього не знаю, брати мої сестри. І порою так буває часто, що гарно виглядає брат, гарно виглядає сестра, і навіть проповідує, і навіть співає, і так далі. Але ніхто не знає, що відбувається в єстві, в душі, в дусі такої людини. А можливо, якраз це саме час. Саме час підтримати, тому що не може втікти і немає сили. Чуєте? Не може втікти, немає куди. Сам від себе і від своєї, можна сказати так, свого життя нікуди не втічеш. І немає того, хто може підтримати. І якраз Божа дитина,
християнин або ж муж Господній, який керований Святим Духом, він розуміє ситуацію, він знає, що відбувається. Ілій свого часу подивився на жінку, і він дав собі оцінку. Ось вона напилася, і вона отак прийшла ще перед Боже лице. Його було, можна сказати так, бачення чисто людське, і воно було помилковим. Він каже, йди витверзися, а потім приходь. Ні, каже, я жена, яка має скорб в своєму серці. І він тоді звертається до неї як муж, як той, хто мав від Бога право сказати. І ситуація була поправлена. Дорогі мої брати і сестри, особливо батьки, знаєте, ми не можемо деколи знати духовного стану наших дітей. Не все вони можуть видавати, не все вони можуть показати, але як важно нам розуміти, не втікати. Навіть тоді, коли ми побачили і явно, що з нашою дитиною щось відбувається непросте, щось відбувається, відбуваються складні процеси. Ви знаєте, ми не можемо в цей час втікати, а це саме раз нам, як священикам сімей, стати на повний зріст, підійти, можливо, до своєї дитини і розпитати, розізнати, що відбувається в душі, в дусі наших дітей, брати мої сестри. Тому що буває так, що вони томляться тиждень, два, місяць, другий, а деколи проходять і роки, і людина томиться і не може перемогти. Брати і сестри, і тому-то в такому випадку ми не можемо втікати. Можливо, самі ми спасемося, можливо, самим нам буде добре, але які ж ми тоді батьки, які ж ми тоді мами чи тати, якщо ми знаємо, відчуваємо, розуміємо, що десь там проблема в моєї дитини, а ми спокійно собі залишили і на тому байдуже все. Це неправильно, брати мої сестри. Христос, який знав про проблеми людей, який знав про труднощі людей, він ніколи не оставляв. І дуже цікавий написано такий штрих історичний, але він є корисний. Ви знаєте, коли до Єрусалиму йшли люди, то написано на свято з ними йшов Ісус Христос. Але коли він прийшов до Єрусалиму, то він не пішов з натовпом, де була велика радість. Але написано, він знав, що в Єрусалимі є купальня Віфезда. Він знав, що там є проблеми. Він знав, що там є біда. І написано, Христос направляє свої ноги саме в це місце, де є біда, де є проблема. Дорогі мої брати і сестри, можливо, ми своїм життям живемо. Воно таке безпечне, ми маємо достаток, в нас все добре. І бачимо брата, який страждає, який, можливо, переживає. Якщо ми можемо легковажно відійти від чужої біди, ще стоїть питання, чи маю я любов, і чи дійсно я є християнин. Християнин, який наповнений Божого Духа, який має любов, якщо він почув по чужу проблему, якщо він може легко її забути і піти собі радіти в життя, нам треба над тим задуматися. Не може бути так, що в одній сім'ї є тато, є мама. Якщо татові байдуже, що його дитина пішла в світ, якщо батькові все рівно, що його дитина страждає, вона в болях, а він собі спокійно сів в машину і поїхав у місце, де є, де радість, де веселість, то треба задуматися, чи це є батько, брати мої сестри. Тому це є дуже важливо. Якщо болить одне, болить маленький бізинець, то з ним повинно страждати все тіло. Якщо хтось веде боротьбу, якщо комусь важко, то ми повинні бути там поруч, як був Ісус Христос. Він знав про це, що чоловік вже десятки років, він хворіє, що там є біда. І він поспішив в це місце. Дорога церква, дорогі браття і сестри, ви знаєте, світ сьогодні жорстокий. Він, можна сказати так, як ніколи жорстокий, і коварні плани ворога, вони захватують дітей наших. І тому саме як ніколи нам сьогодні треба стати насторожі, щоб відчувати. Відчувати, як хтось сказав, тримати, можливо, руку на пульсі, щоб знати, що відбувається, щоб вчасно допомогти. Не просто оставити, не просто втікти, але вступитися, але помогти стати поруч, і Бог благословить. Можливо, деякі думки ми пізніше подивимося, але дорога церква Ісуса Христа, якщо ми дивимося в своє життя, якщо ми залишили слово, якщо ми перестали молитися, якщо прийшло в життя всяка нечистота, якщо ми бачимо, що ми не можемо
то не думайте, що це є безвихідна ситуація. Таких було багато людей. Ми не перші. Можливо, тими дорогами і стежками проходила кожна людина. Але якщо нам важко, ми вправі схилити свої коліна і сказати: «Господи, це ти?» І почуйте у відповідь: «Це я». Ми вправі випробувати його. Каже: «Господи, якщо це ти, дозволь, я піду». Він каже: «Йди». Друже, дорогий, я не знаю, в якій ви ситуації. Можливо, зараз ви тримаєте так ретельно своє життя, внутрішнє життя, приховано, видаєте гарно, але, можливо, є там проблеми. Знаєте, я не той, хто може допомогти людям, бо я є людина, я визнаю це. В міру можливості я можу, але я знаю того, хто може все. Алілуя! Ім'я йому Ісус Христос. Ава, Отче, якщо немає сил боротися, то з останніх сил, як сказано, було нагадано сьогодні, сказала Агар. І там знову ж таки повернуся, але цікаво написано: коли Агар оставила свого сина, то скажіть, а чий голос почув Господь? І почув голос Бог отрока, який взивав. Дорогі батьки, дорогі діти, всі, хто є на цьому місці, якщо важко, знаєте, написано в Божому Слові: «Возові ко мені, і я відвечу. Я покажу тобі інакше життя. Я покажу тобі інакші простори. Я дам тобі волю. Я дам тобі радість». Каже Господь: «Ти возові ко мені». Він не вимагає багато. Він знає ситуацію. Він знає, що важко. Він знає. Але він каже: «Возові ко мені». І на цьому місці є наш Господь. Алілуя! Слава нашому Господу! Я радий. Я щасливий, що я можу бути сьогодні в цьому зібранні. Я відчуваю подих Божої благодаті. Я чую Його голос. І це є радість. І це є щастя перебувати в присутності Господній. І коли ми приходимо до закінчення цього зібрання, я закликаю, брати мої сестри, давайте ми в щирій молитві підемо до нашого Господа і скажемо: «Боже, прости мене. Мені потрібно поправити одне, друге і третє. Можливо, я просто течу, вже пливу за цією течею. Господи, нехай твоя рука, вона візьме мене, вона мене восстановить, вона ісцілить». І він є сильний, щоб це зробити для нас. Схиляємо свої коліна і молимось. Амінь. Святий і праведний Боже наш, ми тобі щиро дякуємо, Господи, за твою велику благодать. Ми дякуємо тобі за твою велику любов, Боже наш. Ти достойний слави, Господь. Ти достойний подяки, алілуя, за всі твої милості, за всі твої добродійства, за те, що ти робиш, Господи, в нашому житті. Ми тобі віддаємо подяку, славу тобі віддаємо, Господи. Ти є добрий, Господь. Ти милостивий, ти довготерпеливий, алілуя. І ми не один раз, Господи, бачили твою руку. Алілуя, спараманте, праде, глебіде, гейзер, Господь. Я прошу тебе, Боже мій, благослови, Господь, на світі твоє. Благослови, Господи, кожного із нас. Ти сьогодні закликаєш нас, Господи, щоб ми були тими людьми, які перемагають, які можуть протистояти. Або, Отче, арвіде, спараманте, глебіде, Господи, поможи нам бути людьми затягнутими в твою, Господи, зброю, в твою одежу, щоб ми могли протистояти і зміцнитися в твоїй могутності. Або, Отче, благословений Бог і благословене твоє ім'я. Я благаю тебе, Господи, благослови, Боже мій, кожного члена церкви. Ти бачиш тих, хто виходили сюди наперед, хто каялись перед тобою, Господи. Ісус, ти є той, хто прощаєш. Але ти хочеш, Господи, щоб ми, як діти твої, ми були затягнуті, ми були, Господи, припоясані, щоб ми могли протистояти і бути переможцями, Господь. Або, Отче, благаю тебе, надай нам сили на це, Господи, бо ти сильний Бог, щоб нам допомагати. Або, Отче, на тебе, Бога нашого, і до тебе молитва, Господи, Спасителю любить. Благослови, Або, Отче, Альбіде, Праде, Гештебе, Гейсен, Алілуя. Алілуя, слава! Слава тобі, Господь і Бог! Слава тобі, Ісус! Алілуя! За твою велику любов, за твою велику благодать, яку ти являєш для нас! Хвала тобі, Господи! Або, Отче, ти достойний слави, бо ти той, хто переміг!
Ти той, хто переможець, Господи, і в нашому житті. Слава тобі! Ти переміг, щоб ми були людьми твоїми, дітьми твоїми, насліддям твоїм. Господи, слава тобі, Боже наш! І ти хочеш, щоб кожен із нас, Господи, міг перемагати. Господь, поможи нам полюбити Слово Твоє, бо Слово Твоє, Господи, це меч двосічний, бо Слово Твоє, Господи, воно є світло для стежки нашої, Господь, дорогий, слава Тобі за це, Боже наш. І Ти хочеш, щоб ми перебували в Твоєму Слові, щоб ми були, Господи, завжди в єднанні з Тобою, щоб наше життя було наповнене, Господь, Твоєї присутності і, Боже, Твоєї благодаті, Господь. І, Бог наш, ми благаємо Тебе, бережи, щоб наше життя, Господи, воно було святим перед Тобою. Поможи нам дбати про це, Господь. Поможи, Ісусе, дорогий. Так сьогодні часто, Господи, ворог нас сігає. І особливо молоде покоління, Господь, дорогий. І вони потрапляють в тіне та рабство, Господь. Але Ти той, хто можеш звільняти. Ти той, хто можеш прощати. Ти той, хто милуєш, Господь, слава Тобі. Алілуя! Поможи нам, Боже, мати відкриті очі, щоб, можливо, Боже, допомогти дітям нашим, допомогти братові, сестрі, яка стомилася, знемогла, можливо, впала. Господь, дорогий, Ти закликаєш нас, Боже, щоб ми були тими людьми, які пліч-опліч йдемо, Господи, і можемо протистояти тому, хто сьогодні насігає і бажає вкрасти, вбити і погубити. Господь, благослови, Боже, кожного з нас, щоб це слово, яке ми чули, Боже, ми в серці своєму зберегли і були виконавцями Твоєї правди, Твоєї волі в житті нашому, Господь. Час останній, час важкий і лукавий час. Але, Господь, поможе нам зміцнятися Твоєю благодаттю, припоясаними бути, Господь, щоб ми могли протистояти тому, хто восстає проти народа Твого. Благослови нас при розході нашому. Нехай Твоє благословення буде на кожній, Господи, дитині Твоїй. Будь охороною для нас і благословляй, Господи, нас на наших дорогах. Тобі нехай буде подяка, слава і честь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Сідайте, брати і сестри, не спішіть, сьогодні неділя, вихідний день. Я думаю, що хватить ще часу для того, щоб відпочити. А зараз ми вислухаємо ще нужду народу Божого, всі об'яви, які є в нас. І тільки після того будемо роз'їжджатися. Ви знаєте, Бог дарував нам сьогодні особливе служення. І як я замітив, центральне слово було, або тема нашого служення – це покаяння, це очищення, це освячення. Дорогі мої брати і сестри, це актуальна тема на кожний случай. Ви знаєте, я би навіть захотів зачитати таке одне місце Слова Божого, і декілька хвилин тільки я візьму вашої уваги, ми будемо йти до молитви. Відкриття Іоанна Богослова, 3 розділ. Господь говорить до церкви Лаодикійської, ангели Лаодикійської церкви напиши. І коли Господь говорить, говорить правильний аналіз церкви. Він, по правді, замічає всі тонкості і деталі. Але наш Господь тоді, коли розказав за це положення церкви, коли відкрив її положення, коли її поставив на віса, в нього справедливі віса, Господь не оставляє в тупіку. Він дає вихід з даної ситуації. Любому із нас, любому із вас, Господь дає вихід з положення. Якщо ти чувствуєш, що в тебе немає свободи в серці, якщо гріх тяготить твою душу, то сьогодні є вихід з положення. Господь любить такових. І каже Господь, дивіться, 19 вірш 3 розділу. «Кого я люблю? Тих обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся». И 20 вірш каже, «Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой, отворит дверь, войду к нему, и буду вечерять с ним, и он со мною». Вы знаете, центральное слово, останнее слово, останнє, можно сказать, слово в цьому вірші 19-му.
Пока і покайся, будь ревностен і покайся. Як дасть Бог життя, буде час для цієї проповіді, я бажаю говорити більш обширно цю тему. Будь ревностен і покайся. Когда церква, якій немає проповіді о покаянні, це мертва церква. Там немає дійсно життя. Сам Ісус Христос, Син Божий, який був кроткий, смиренний, який прийшов на цю землю, Він перше починав свою проповідь, своє служення місіонерське, коли виходив на свій труд словами, і сповнилось время, приблизило Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Іван Креститель, який прийшов, щоб приготувати дорогу для Господа, він починав з покаяння. Коли йшли люди креститися, він казав, порождення хідін, хто внушив вам біжати від будущого гнєва, сотворіть достойний плод покаяння. Господь допоможе нам зрозуміти, що тема покаяння, вона актуальна тема і в наш час. В сучасній церкві сьогодні більш такі модернізовані, вони більш називають, проблеми, слабості. Але ви знаєте, Біблія прямо слово каже, є гріх, в якому треба покаятися. І гріх давністю не покривається. Через, ви знаєте, час, время, гріх не стирається. В ньому треба просто покаятися. Треба осознати. З Божої сторони абсолютно даровано нам все. Ви знаєте, з Божої сторони ми маємо Боже Слово, яке нас очищає. І ми читаємо 15 розділ Іоанна, з першого вірша каже, «Я є істинна виноградна лоза, отець мій виноградар. Всякую мене ветвь, не приносящую плода, он отсікає, а приносящий плод очищає, щоб більше приносило плод». Ви вже очищені через Слово. Ви чуєте? Ми очищені через його Слово. Є Слово Боже, яке нас очищає, яке є живо і дійсне, і острее всяка меча боє до острова. Она проникает до разделения души и духа, состава мозгов, и судит намерения, и помышления сердечные, и нет твари сокровенной от него, но все открыто и обнажено перед глазами его. Ему дадим отчет, это Божье Слово. Сегодня есть Святой Дух, який нас обновляет, який нас очищает, який нас ободряет. Господь писал нам Святой Дух, церковь дорога. И мы читаем Писание 1 до Коринфянам 6 розділ и 14 вірш, особенно там вище говорить за людей, які по грязчих гріхах, і каже далі, і такими будемо ми, но омились, но очистились, но убелились кров'ю Агнца і Духом Святим. Ви чуєте? Ми оправдалися ім'ям Господа нашого, Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Церква дорога, є кров Христа сьогодні, яка має велику силу, не потеряла сили на протязі 2000 років. Кров Христа очищає нас від всякого гріха. Євреям, 19 розділ, 14 вірш, особливо там 13-14, каже, «Єсть кров тільців і козлов, і піпетлілиця через окроплення освящає приходящого к нему, то тим более кров Христа, який Духом Святим принес себе непорочного Богу, очистить совість нашу от мертвих дел для служения Богу, живому і істинному». Тим більше кров Христа, вона має силу очищати нашу совість, очищати нас від всякого гріха. Кров Христа не потеряла силу, но для крові Христа – є условия. Перше послання Іоанна, перший розділ 7 вірші каже, «Єсть ми ходимо во свете, подобно як он во свете, то имеем общение друг с другом. И тогда, при цьому условии, кров Ісуса Христа, Сына Божого, очищает нас от всякого греха». Ви чуєте? Итак, сьогодні є Слово Боже, сьогодні працює на землі Святий Дух, і сьогодні є кров Христа, яка нас очищає від всякого греха. Але з людської сторони треба прийти до Господа. Перше всього, що з нашої сторони. Ви знаєте, для прощення гріхів треба дві сторони. Господь, ви знаєте, і ніхто, каже Христос, не прийде ко мені, якщо його не привлече Отець мій Небесний. Якщо Господь, Отець Небесний не простить, ніхто з людей не простить. І навіть Папа Римський не має права сьогодні прощати гріхів. Але наш Господь прощає гріхи. Но з людської сторони Господь від нас сьогодні требує. Ми маємо осознати, що ми є грішні. Ми маємо осознати, що в нас є гріх. Якщо цього не відбудеться, цього не буде, Господь не може простити гріха. Ми маємо признати це, що в нас є гріх. Якщо ми не признаємо, якщо будемо скривати, то буде так і з Давидом. Коли я скривав, коли я ховав, коли я мовчав, постаріли кості, і результату не було. Но коли я відкрив гріх мій, ми маємо признати, відкрити його, і сповідувати, покаятися і оставити. І Господь тоді прощає нам всякий наш гріх. Так що є Божа сторона, і є наша людська сторона. І ми отримуємо прощення гріхів наших. І тому я призиваю сьогодні в цьому собранні, дійсно, хто має тайний гріх, запам'ятайте, тайний гріх часом не покривається. Одного разу прийде такий час,
коли вам прийдеться прийти в себе, обійти своє життя, іначе тикаєтесь за те, що було зроблено, можливо, 10-20 років тому назад. Я колись приводив вже приклад. Коли в одній із церквей, наші сусіді, один старичок померти не міг. Сторожа приходили, діти просять моліться за нього, болі ужасні, і померти не може, і життя нема, і зцілення нема. І одного разу він прийшов в себе, і каже, браття, я щось згадав. Подождіть, каже, я згадав, що в моєї юності я згрішив гріхом блуда. Задає дівчинку, ми пасли, каже, коровка в лісі. Але я в тому не сповідувався, пройшли года, десятки років, а тепер він згадав і починає каятися. Го, браття, помоліться за мене, хай Господь не просить. Брати звертають свою молитву над ним, каже, ну що вже, не будеш тут наказувати. Уїжджає додому, не доїжджає додому, син дзвонить, брати, відійшов вічність батько наш. Це Божа милість, Бог буває тримає людину. Але якщо помирає і в гріхах, а якщо Господь не дасть час для покаяння, як він казав, я дав для Ізавелі час покаятись, але вона не покаялася. Це саме ужасне положення. Хай Бог допоможе нам дійсно. Коли Бог дає нам час, прекрасний час, сьогодні дасть час, а не завтра, нам іти з покаянням до Господа. Сьогодні була така тема, і ми мали це зібрання. В вечірньому собранні ми хочемо мати молитву за духовне хрещення. Будь ласка, приходьте всі, хто має нужду в цьому. Поки між нами є такі браття, які подвізаються в тому напрямку. Я вірю, що сьогодні благодать Божа з нами. Ми в п'ятницю пережили обільне Боже благословіння. Я вірю, що Господь хоче наповняти Святим Духом. Ми не зможемо утримати наших дітей. Ми їм говоримо, ми їх увіщуваємо, ми наставляємо, ми навіть запрещаємо. Але воно стільки не працює, як спрацює Святий Дух. Коли Господь наповнює Святим Духом, наші дітей, наші молодь, я вірю, вони будуть триматися Господа іскренним серцем. І там наше буде бажання. По правді, після того, як ми сьогодні мали проповідь за покаяння, за обновлення, кому ще треба це зробити, зробіть це. Зробіть, якщо треба сповідання, зробіть це. І вечором приходьте в зібрання. І ми будемо мати якусь спеціальну молитву в середині зібрання. Я вірю, Бог буде наповняти Святим Духом. Обновляти тих, хто ослабів, і хрестити Святим Духом тих, хто нуждається в хрещенні Святим Духом. Так що, будь ласка, приходьте вечірні. І в нас будуть гості теж вечором. Так що хай Бог благословить всіх вас. Читаю об'яви, які в нас є. Значить, в четвер до нас на братську приходили наші друзі, які хочуть бути в членах церкви. Це Тарасюк Володимир і Лідія. Будь ласка, якщо є Тарасюк Володимир і Лідія, підніміться, будь ласка, там ззаді. Тарасюк Володимир і Лідія, вони бажають бути в членах церкви, перейшли із церкви Віктора Семеновича Прохора. Ну, хай Бог благословить вас, ми благословляємо вас. І Павлович, Іван і Надєжда. Павлович, Іван і Надєжда, будь ласка, підніміться, якщо є. Не бачу, не видно сьогодні. Можливо, я думаю, що ввечері вони будуть. Значить, в слідуючу неділю, як дасть Бог вам дожити, якщо є ті бажаючі, щоб завершилась молитва над дітьми, дайте про себе знати, я буду мати молитву тоді над дітьми вашими, над немовлятами. Так що, будь ласка, дайте знати, якщо є такі люди, то ми будемо мати таку молитву. Брати і сестри, в середу в нас не буде зібрання, у нас буде братська наша бесіда, служителя будуть зібрані. Хто бажає дійсно далі бути в членах церкви, можете прийти на нашу бесіду. А в четвер ми будемо мати наше зібрання. В четвер свято Вознесіння. І ми хочемо, наші діти не забували всі свята. Не тільки Різдво, не тільки Пасху, Трійцю, але всі наші свята, які є основані на Слові Божому. Вознесіння, коли Христос вознісся від цієї землі. Так що в четвер на 7 годин ми будемо мати служіння, а в середу тоді вже не буде служіння. Так що співанка, яка буває в четвер, ви можете перенести на середу. Значить, деякі коротенькі об'яви. Я думаю, що це не для ефіра. І після того я буду читати нужду народу Божого, ми будемо йти до молитви. У нас пройшло членське зібрання. Пам'ятаєте, остання неділя, прошлого місяця, ми мали членське зібрання, на якому ми робили вибори служителів. Ну, так сталося,